Хвора пройшла комп'ютерну томографію, рентгенологічні, лабораторні обстеження, огляди вузьких фахівців, травматолога, нейрохірурга, хірурга, загальні аналізи і лабораторні до обстеження. На дану хвилину стан хворої залишається важкий, стабільний, відносно свідомості, контактна, проте загальмована. По нинішніх даних обстеження, оперативних нейрохірургічних втручань на ці дані, що ми маємо, ніяких вона в даний час не потребує.